вирішили відмінити великий концерт, і співачка Джері Хейл не приїде, і у них безпосередньо є така умова, як і у нас була у торгах, закупівлях на Прозоро. В зв'язку з карантинною ситуацією всі мають розуміти, що захід може бути відмінено. Тому ми не будемо ставити велику сцену. Причина в тому, що ми вирішили, що, мабуть, ми не зможемо контролювати кількість людей, навіть якщо ми будемо попереджувати, навіть якщо ми будемо роздавати маски і навіть якщо ми будемо вимірювати температуру. Залишилась, скажімо так, така камерна версія цього заходу. Будуть стояти фотозони, буде розіграш призів у соціальних сітях. Також ми залишили нагородження до Дня підприємця. Коштів піде набагато-багато менше, лише на безпосередньо услуги аніматорів, на фотозону та онлайн-відеозйомку. Також ми хочемо зробити ролик. Ми плануємо, що це буде до 100 000 гривень, може і менше.